Вітаю вас, любі малята! Діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зараз зима і все замело, засипало чим? Снігом. Молодці, діти! Сніг не тільки приваблює своєю красою і холодним здається на перший погляд. Він ще і корисний. Насправді, під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослини та тварин від морозу. Мишку теж у сніговій нірці не дістане ні лютий мороз, ні колючий холодний вітер. Миші відкладають запаси їжі ще з літа, зернята, горіхи у свої нірки. Весь час вони сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. А що це, діти? Це жабка та вуж. Як жабка пересувається? Вірно, стрибає, плаває, а вуж повзе. Одним словом, на них кажуть, як діти, плазуни. Вони, як і комахи, взимку сплять, а навесні прокидаються. А ще ми дізнаємось про комах. Кропив'янка – один з найвідоміших метеликів. Вони дуже красиві та яскраві, живуть по всьому світу, п'ють сік фруктів та квітів, а називаються так, бо гусінь їсть листя кропиви. Метелики ховаються від холоднечі та впадають у стан сну, коли починаються морозні дні. Метелик промерзає, але не гине. А зимує кропив'янка зазвичай на горищах, сараях або інших місцях. Лиш навесні прокидається. Гарне яскраве сонечко. Восени шукає місце для спільного зимування. Найпоширеніше місце зимування для сонечок – це каміння, мох, кора дерев. Вони сплять всю зиму. Комахи взимку знаходять собі зручні місця, у яких міцно сплять. Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне у небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець. Ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ, і сонечку на небі мій передай привіт. До побачення, малята!